Вітання всім конкурсантам 52-го сезону Golden Time Talent. Безмежно щасливий був вас всіх чути і бачити в цьому сезоні. Отримав велику насолоду від різноманіття талантів. Також серед великої палітри талантів я би хотів відзначити деяких учасників конкурсу. А саме, в категорії академічний вокал Теона Шадберашвілі, Гаяне Чамбарян, Юлія Смоляр. В категорії поп-вокал Іларія Любінська, Яна Степанян, Ірина Огнєвіч, Люсіне Агхаян, Уляна Трилецька, Саїда Ауезова, Крістіна Кім, Томіслав Божович, Анджела Мілославлевич. Також Микола Шумовський, Ерубай, Баужан, Анна Мужайло, Ольга Корнєєва, Єрбол Тажибаєв, Ендрю Садо, Джабраїл Расулов, Анна Сенкова, Шеллі Шульц, Ольга Шмідт. Ви молодці, мені дуже сподобалось. Серед категорії фольк-вокал Гагік Хітарян, Ару Асель. В категорії рок-вокалісти я можу віддати перевагу свою Ендрю Садо, Олена Паці, Ніколь Корбачова, Ганна Кейк, Ренна Баширова і Ергюн Камаладзе. Також мене дуже вразили піаністи, а саме Макар Іконніков, Анна П'єко, Федор Фролов, Ібрагім Лі Інчі, Анна Пірошкова, Тимур Білалов, Емілі Кріщук, Омар Гулузаде, Міа Лаубе, Марта Лін, Вольтінг Мерлін Калдма, Олександр Бубела, Володимир Панайотов, Катя Букалов. Також були прекрасні виконавці на струнних інструментах, а саме Акішева Каріна, Нурай Мамадова, Жумелієва, Лана Гул, також Шаканзе Ілясова. Був один хлопець-флейтист Олжас Сатабаєв. Серед таких енергійних перкусіоністів мені сподобались Йосип Локотош, Калієва Даріга, Федоров Кирил. Були прекрасні ансамблі, а саме Ліга груп Harmony Music School, Канкулу Ансамбл. Мені дуже сподобався цей інструмент, щось надзвичайне. Серед композиторів Вафа Бехір Задех, також пристрасні танцівники Асель Ідрісова, Кондратенко Нікіта та Мітріковська Аліна. Були також дуже чудові поети та оратори Юліана Маячок, Лале Мухтарова. Ще хочеться мені відзначити окремо маленьких наших музикантів, які тільки розпочинають свій шлях. А це саме Мамадова Емілія та Макар Іконіко. Ви молодці, трудяги і у вас велике майбутнє. Я бажаю вам розвитку, натхнення, у вас все вийде. Також щиро вдячний всім, хто взяв участь у нашому конкурсі. Я бажаю професійного росту, великої любові до своєї справи. І до зустрічі наступного разу.